Сьогодні у програмі законодавці США хочуть, щоб президент Порошенко виступив на спільній сесії Конгресу США. Попередній звіт щодо падіння літака малайзійських авіаліній підтверджує, що літак був збитий. Епідемія Еболи шириться світом. Вчені терміново працюють над розробкою вакцини. Ви дивитесь програму «Голосу Америки» «Час Тайм» у студії Вашингтоні Руслан Петричке. Вітаю. Американські сенатори, представники обох партій звернулися до спікера Палати представників США з проханням запросити українського президента Петра Порошенка виступити перед об'єднаним засіданням Сенату і Палати представників 18 вересня. У листі спікеру впливові сенатори Роберт Менендес та Боб Коркер пишуть, що у цей час критично важливо для усіх членів Конгресу почути безпосередньо від українського президента про ситуацію на сході України і те, як США можуть допомогти Україні. Петро Порошенко зараз опинився на вістрі конфлікту, який визначить не лише долю України, але й майбутнє міжнародного порядку, говориться у листі. Зараз у Конгресі США зареєстровано два законопроекти щодо України. Один відкриє можливість надання фінансової допомоги і військової допомоги Україні, а інший заборонить уряду США визнавати де-юро та де-факто анексію Криму. Загалом у Вашингтоні зараз сформувалася широка двопартійна згода щодо необхідності активніше сприяти Україні, у тому числі і летальною зброєю. В інтерв'ю «Голосу Америки» колишній посол США у НАТО, а тепер директор Інституту міжнародного лідерства Маккейна Курт Вокер заявив, що слабка позиція США у конфлікті з Україною лише потурає Путіну продовжувати агресію. Ми побачили, що НАТО пропонує значний пакет підтримки Балтійським країнам і Польщі, даючи тим самим зрозуміти, що готовність захистити членів НАТО міцна і реальна. Але зворотнім боком цього є те, чого Альянс не зробив для України. Не пообіцяв надати радників Міністерству оборони, не запропонував тренування для українських військових, не надав спорядження, нічого не сказав про військову підтримку України. На жаль, я думаю, що президент Путін сприйме це як зелене світло, що він може продовжувати дестабілізувати Україну без серйозної відповіді з боку НАТО. На думку Вокера, країни НАТО остерігаються брати на себе публічні зобов'язання допомоги Україні, щоб не опинитися в ситуації прямого конфлікту з Росією. З іншого боку, НАТО перебудовує свою стратегію, чітко розглядаючи Росію як загрозу, а не як партнера. Так, у Польщі сьогодні розпочалися чергові навчання НАТО, у яких беруть участь майже 2000 бійців з 14 країн. Маневри є частиною плану Альянсу створити сили швидкого реагування у Європі для протидії можливій загрозі. Частина навчань пройшла на полігонах країн Балтії. А тим часом Сполучені Штати приготували додаткові санкції щодо Росії і готові до їх введення в координації з країнами ЄС. Про це сьогодні заявила речниця Державного департаменту США. За її словами, їх введення залежатиме від ситуації з дотриманням досягнутого перемир'я, яке, за оцінкою уряду США, незважаючи на низку інцидентів, в загальному дотримується. Про інші головні події цього дня у світі у короткому огляді далі. Усі країни Європейського Союзу затвердили новий пакет економічних санкцій проти Росії, але запровадження затримали на кілька днів. Санкції вступлять в дію після публікації в офіційному журналі ЄС протягом наступних кількох днів. Це дасть нам час вивчити ситуацію з дотриманням перемир'я та виконання інших пунктів мирного плану. Також у ЄС готуються оскаржити у Світовій організації торгівлі заборону на імпорт продуктів харчування, яку Росія запровадила у відповідь на санкції Заходу. Головним ініціатором подання скарги в СОТ виступає Польща. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, перебуваючи у Японії, заявив, що російські війська присутні в Україні. Німецький дипломат закликав Москву вивести свою армію, щоб дати можливість перемир'ю закріпитися. Я вважаю, що Росія мусить виконати свою роль для імплементації перемир'я. Проблема у тому, що всі російські військові та техніка все ще перебувають на території України. Вони мають бути виведені так, як і домовлялися, і міжнародна спільнота простежить, чи це відбувається. Глава японського МЗС заявив, що підтримує позицію Німеччини. Росія продовжує не визнавати, що її армія присутня в Україні, але Москва уже не заперечує, що перебуває у контакті з представниками так званої «Новоросії».
Глава МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що припинення вогню працює, і вони сподіваються, що незабаром розпочнуться переговори щодо статусу південно-східних регіонів України. Прекращення вогню. Припинення вогню в цілому дотримується, хоча є інциденти, і сторони звинувачують один одного. В ополченців і у нас, сторони, що підписали домовленість у Мінську 5 вересня, виникають занепокоєння з приводу того, що вчора надходили повідомлення про концентрацію важкого озброєння на стороні українських силовиків в районі Дебальцево. Тим часом в українському уряді заявляють, що Росія нарощує ударне угруповання на кордоні з Україною та на тимчасово окупованій території Криму. За оперативною інформацією, починаючи з 7 вересня, по трасі сполученням Ростов-на-Дону-Новоазовськ у бік України прослідували сотні одиниць бойової техніки та вантажівок. Міністри оборони країн ЄС збираються на дводенну нараду в італійському Мілані, де серед головних буде питання ситуації в Україні. Зустріч буде неформальною і ніяких офіційних рішень прийматися не буде, повідомляють у делегаціях міністрів. Європейці планують визначити план дій та координацію зусиль для посилення безпеки власних територій на випадок можливих загроз. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час. Тайм». Продовжуємо випуск. Сьогодні слідчі Голландії оприлюднили попередні результати розслідування катастрофи літака малазійських авіаліній, який збили поблизу українсько-російського кордону. На цей час слідчі змогли лише довести, що причиною падіння літака стало його ураження ззовні багатьма об'єктами. Остаточних висновків можна чекати до липня наступного року. Експерти говорять, що затягування розслідування грає на руку тим, хто винен у катастрофі літака, і тим, хто їх озброїв. Найважче ж сьогодні родичам загиблих, які уже сьогодні хочуть справедливості. Продовжує Олексій Кузьменко. Дослідивши дані чорних ящиків, записи переговорів пілотів, дані радарів та супутників, Рада безпеки Нідерландів дійшла попереднього висновку – літак знищила велика кількість об'єктів, які потужно вдарили по ньому ззовні. Міністр закордонних справ Голландії Марк Рутте закликає не спішити з висновками, якими б очевидними вони не здавались. Нідерланди очолюють усі розслідування. Крок за кроком експерти йдуть до беззаперечних висновків. Чекати беззаперечних висновків доведеться до середини 2015 року. Саме тоді Радбез Нідерландів має завершити розслідування. Між тим, західні та українські експерти вказують, вже опубліковані дані збігаються із позицією уряду України, підкріпленою численними доказами. Літак збили сепаратисти за допомогою росіян з російського ракетного комплексу «Бук». Свої висновки зробили і у деяких родинах жертв. Ця жінка втратила двох синів. Як би він себе почував, якби хтось вбив його родину, його доньку, онуків? Ось все, що би я сказала пану Путіну. Росія та сепаратисти відкидають і звинувачення, і докази. Інтерфакс повідомляє, що так званий прем'єр-міністр самопроголошеної ДНР Захарченко заявив, у бойовиків немає зброї, щоб збити Боїнг. Про добре задокументоване вихваляння буками ні у НРах, ні в Москві тепер не згадують. Закликають розслідувати неквапливо та послідовно. Час грає на руку Путіну, говорить політичний аналітик Марія Ліпман. Він знає, що остаточних результатів не буде ще багато місяців. А що станеться у липні 2015 року – це ще велике питання. Якою буде ситуація у світі? Що зміниться до того часу – невідомо. Головне, що зараз Путін може більше не переживати через розслідування, і для нього це добре. Розслідування триває. У Голландії вже повідомили, слідчі знову їдуть до України. На місці трагедії місцеві мешканці пригадують, яким був попередній візит слідчих. Кажуть, те, що відбулося, велике горе. Вони були тижні дві або три тут. Були тут тижні два-три, обслідували у Грабово, де впав літак. Тут були, їздили тут за два тижні. Казали, що буде комісія, ще приїдуть. Ми сказали, що будь ласка, приїздіть. Це горе, велике горе, всі це розуміють. Кажуть, що і родичі сюди хочуть приїхати. Ми кажемо, будь ласка, завжди знайдемо для вас кухоль чаю. Гігіблі, приїжджайте, кружку чаю ми вам завжди знайдемо. Інший чоловік говорить, місце падіння літака обстрілювали так, ніби прагнули зачистити докази.
Ну такі обстріли були. Що стріляли так, що просто страшно. Вночі заснути було неможливо. Були такі канонади, що будинки здригалися. Такі враження, що хотіли це все знищити. Таке впечатлення, чи хотіли це уничтожити. Ну. Паралельно із розслідуванням обставин трагедії, Голландія веде інше розслідування, встановлює можливість висунути кримінальні звинувачення проти винних. Родичі ж загиблих сподіваються на завершення розслідування та повернення тіл близьких якнайшвидше. Я прошу про допомогу ООН, уряд, будь ласка, розв'яжіть це, у мене просто слів немає. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». Ми продовжимо випуск медичною темою. Смертельно небезпечний вірус Еболи продовжує ширитися планетою. Кількість жертв лихоманки уже склала 2296 осіб, повідомляють у Всесвітній організації охорони здоров'я. Смертність від лихоманки становить 53%. Епіцентром інфекції є країни Західної Африки, але хворих реєструють і у інших країнах. Сьогодні до США на спеціальному літаку привезли ще одного, вже четвертого інфікованого американця. Його доставили до госпіталю університету Еморі в Атланті, де вже вдалося успішно вилікувати двох попередніх пацієнтів. Вони подолали вірус завдяки використанню нової експериментальної вакцини. На цей час ВООЗ погодила використання кількох експериментальних вакцин проти Еболи. Американські вчені сподіваються, що розроблена ними формула буде згодом затверджена у якості офіційних ліків проти цієї лихоманки. Науковці Національного інституту алергії та інфекційних захворювань довели на мавпах ефективність створеного ними щеплення. Перша доза вакцини захищає протягом 5 тижнів, друга продовжує термін захисту до 10 місяців. Зараз триває тестування вакцини на здорових волонтерах. Тему продовжить Зорислав Байдюк. Ця епідемія Еболи найбільша в історії людства та перша в Західній Африці. Вона почалась у Гвінеї у грудні минулого року, але була зафіксована лише у березні. На сьогодні епідемія поширилась на 6 країн регіону. Її жертвами стало вже 2100 людей, понад половина з майже 4000 заражених. Це більше, ніж усі зареєстровані смерті разом взяті з 1976 року, коли вірус Еболи зафіксували вперше. Чимало експертів переконані, що реальні масштаби епідемії значно гірші. За підрахунками ВООЗ, на приборкання хвороби потрібно півмільярда доларів. Експерти ООН розробили план боротьби з епідемією. Ебола – це міжнародна проблема, світова загроза, яка вимагає загальної координації дій. Експерти ООН закликають поновити авіасполучення з країнами, де вирує епідемія, аби до них могли прибути спеціалісти та медики. Забезпечити зарплату місцевим медичним працівникам. Надати ураженим регіонам харчову допомогу, оскільки там підскочили ціни. Та підтримати фінансово людей, які втратили роботу внаслідок епідемії. План ВООЗ також передбачає створення нових медичних центрів та відкриття закритих лікарень, організацію швидкого прибирання тіл жертв Еболи та посилену інформаційну кампанію. Експерти наголошують на важливості координації дій. Ті, хто працював у складних ситуаціях, знають, що координація рятує життя та збільшує ефективність. Ми не можемо втрачати навіть одного дня, оскільки епідемія рухається швидше, ніж зусилля взяти її під контроль. Керівництво ВООЗ обіцяє, що науковці у Женевському офісі організації розглянуть та оцінять експериментальні ліки та вакцини, які можуть допомогти зупинити хворобу. Ми можемо і ми візьмемо епідемію Еболи під контроль. Джерелом вірусу вважаються тварини. Хвороба легко передається від людини до людини через кров та виділення організму. Для безпечного карантину лише 70 заражених необхідно 200-250 медичних працівників. Зорислав Байдюк, «Голос Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час тайм». У студії Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре!